І поки деякі харків'яни витрачають гроші на те, щоб покататися на ковзанці, інші містяни безкоштовно роблять те саме просто у себе у дворі. Як люди шукають позитив у суцільній ожеледиці, зараз розповім. Восьмирічна Аріна Кривонос ожеледиці не злякалася, а зраділа. Зранку в неділю юна мешканка Безлюдівки виїхала на вулицю в ковзанах. І це відео облетіло ледь не всі соцмережі. Адже 2 роки дівчина професійно займається фігурним катанням. Я би хотіла, щоб була така погода. Щоб ти могла кататися? Да. Дуже класно було. Кататися під відкритим небом зручно, додає Аріна. Проте треба ретельно обирати ділянку, аби не впасти. Мені мішають камні і пісок, ями. Так як ми більшу частину проводимо на льду, виглянув в окно, я поняла, що час прийшло. Мати розповідає, завдяки ожеледиці донька не пропустила день підготовки до змагань, адже в неділю тренувань не було. Поначалу вона якось немножко, я думаю, боялась, тому що це був перший її пробний момент. А потім вона вже розкаталась і було доволі вже весело. І я вже хотіла домой, вона говорить, мам, давай будемо кататися. Дуже хороший був заліт, і вона сказала, не хуже, ніж настоящий. Але не тільки Аріна каталася вихідними просто на вулиці. Відео ділилися мешканці різних районів. Оцей чоловік проїхав з вітерцем центром міста. Каталися і біля супермаркетів. Уже напоїли її весь мир. І на спортмайданчиках. Були такі, якими ковзани не потрібні. І такі, які на ногах дістатися додому не могли. А це каскад, який перетворився на гірку. На одному з водосховищ Харкова молоді батьки влаштували катання маленькій дитині у візку. Проте більшість користувачів соцмереж не вважають таку ідею дотепною. Навпаки, називають небезпечною. Мати юної фігуристки Аріни застерігає, кататися взагалі треба обережно. А на вулиці тільки тим, хто професійно займається цим видом спорту. Хотілося б, щоб комунальщики хоч якось поработали, і менше було б, мабуть, травм, і люди, які не катаються на коньках, могли б нормально добиратися на роботу. Вікторія Яковенко та Євген Шинкаренко, медіагрупа «Об'єктив».